Все, як у дорослих спортсменів. Урочисте відкриття, парад юних боксерів, шикування, гімн України та рівняння на державний прапор. В Коростені відбувся відкритий турнір з боксу серед дітей, юнаків та юніорів на Кубок громадської організації «Молодь Північного краю». Представники громадської організації свого часу взялися підтримувати та популяризувати бокс в місті. Ну, во-первых, ми самі любимо бокс, самі займалися. Душа к этому лежит. Родители, приводите своих детей, не переживайте, пусть тренируются, пусть воспитывают свой характер, дисциплину. Мы рады видеть всех, ждем вас у нас. Під час урочистої частини лунали слова вдячності тим, хто системно підтримує бокс в Коростені. Це виконавчий комітет Коростенської міської ради та громадська організація «Молодь Північного краю». Допомогу та підтримку у проведенні заходу надали спортивний магазин «Футболіст», власник Артем Міловідов, та благодійний фонд Віталія Науменка. Відкритий турнір з боксу в Коростені проводиться не вперше та вже збирає широке коло шанувальників. Дійсно, от ми будемо говорити впродовж останніх десь 5-4 роки почалося активне відродження такого виду спортивного, як бокс. Уже впродовж останніх 2-3 років наші спортсмени показують непогані результати на рівні області і навіть виїжджають вже на рівень республіки. Відкритий турнір з боксу зібрав близько 100 юних спортсменів 2009 року народження та старших з Києва, Бородянки, Житомира, Пісківки, Хорошіва, Любара, Нової Борової, Коростеня та Коростенського району. Наше місто на змаганнях представляли вихованці боксерських клубів «Ринг» та «Удар» під керівництвом тренерів Ярослава Салея, Павла Новицького та Володимира Хоцанівського. Павло Новицький, який підготував не одне покоління гарних спортсменів, турнір назвав справжнім святом. Нас же до цього такого события і такого праздника бокса не було. А зараз, от бачите, вже другий турнір у нас, в дальнейшому ще буде краще. Тому у нас в цьому ділі все добре. Діти проводили поєдинки дуже завзято і мужньо. Ніхто не хотів поступатися супернику. Незважаючи на град ударів, всі сміливо йшли уперед і самі у відповідь завдавали удари. За словами представників Федерації боксу області, діти дуже чекали цього турніру. Адже для них це справжня чергова офіційна перевірка того, чого навчились у тренерів. Много діток у нас талантливих, одарених. І щоб розвивати бокс, щоб у нас такі були, як Ломаченки молоді, усики, в них потрібно влажувати не тільки душу і серце, і час для тренерів, ну і, звісно, внимание нашого вищого руководства. Щоб у нас були свої бази, підготовка спортивна, спеціальні, обласні чемпіонати, ну, не чемпіонати, а обласні начальні тренувальні саме збори. Тим більше в цьому році у нас заплановано з нашим міністерством чемпіонат України по молодежі в місті Житомирі. Це з 5 по 11 ноября. От, ніколи ще в Житомирській області такого не було. От, так що нам довірено було, і ми, думаю, щастя, ми цей чемпіонат України проведемо. За результатами змагань серед коростенців золоті нагороди здобули у своїх вагових категоріях учні загальноосвітньої школи номер 9 Нікіта Семененко та Ілля Салей, учні міської гімназії номер 7 Дмитро Пашинський, Владислав Тітов та Костянтин Волківський, учень загальноосвітньої школи номер 11 Микола Чепурний, учень Коростенського ПТУ номер 16 Павло Хоцянівський, учень навчально-виховного комплексу номер 12 Дмитро Німчук, учні загальноосвітньої школи номер 5 2 Миколи, Бонус і Боровий. Головний трофей турніру за швидкий та технічний бій виборов юний боксер Ілля Салей. Вітаємо з перемогою юних спортсменів та бажаємо нових спортивних злетів.